плану, і зараз ми вже отримали фактично більше половини коштів, да, всього фонду. Це станом, умовно кажучи, на 1 серпня. Значить, яке завдання? Завдання номер один – це освоїти 100% цих відповідно коштів, ефективно освоїти. Значить, ці об'єкти, які ми запланували здачу, якщо ми кажемо про школи, вони мають бути здані до 1 вересня для того, щоб діти пішли вже до нових шкіл. І ми вважаємо те, що той стан боротьби з відповідно коронавірусом, який у нас наразі йде, дозволить нам казати про те, що у нас діти все ж таки підуть до школи. Значить, і інші об'єкти ми маємо здати відповідно до плану, і лише деякі з них наприкінці 2020 року. Якщо ми кажемо про президентську програму, у нас крайній термін – це жовтень 2020 року.